17 бригад екстреної медичної допомоги працюють у Хмельницькому. Три з них виїздять тільки на виклики до хворих із підтвердженим діагнозом COVID-19, розповідає заступниця директора з медичної роботи Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Тобто, в першої черги це дійсно ковідні бригади, які суто виконують ковідний виклик. Далі, другої черги – це бригади, які виконують і лінійні, прості виклики, але якщо не справляються бригади першої черги, включаються бригади другої черги. Як розповіла Лариса Чубенко, до бригад першої черги можуть входити працівники не старші 50 років, вакциновані та ті, хто бажають працювати з хворими на ковід. Згідно кількості виїздів до таких хворих, нараховують надбавки до зарплатні. Від 5 до 10 викликів, якщо вони обслужили підтверджену або підозру, то вони отримають до 25% включно. З доплатами від 11 до 20 викликів до 50%, включно від 21 до 30 викликів до 100%, від 31 і більше викликів до 200%. Від 200%, нема 300%. Лікарка з невідкладних станів Яна Васильєва розповіла, якщо стан людини важкий, виїздить найближча бригада швидкої. Пояснює, як фіксують виклики. Диспетчер по прийому виклику приймає виклик від населення і задає конкретні питання. Чи є температура, чи був контакт з інфекційними хворими, чи, власне, хворіє на даний момент, чи є температура. Чи, можливо, був зроблений якийсь там ПЛР-тест. Ми завжди захищені в тому плані, що ми одягаємо маски, ми одягаємо рукавички. Тобто, в першу чергу, ми так званий перший рівень ми використовуємо захисту. Як зазначила Яна Васильєва, є фельдшерські та лікарські бригади. До лікарських бригад входить лікар, фельдшер і водій. До фельдшерських бригад або фельдшер, або фельдшер і медична сестра, або фельдшер і водій. Як розповів телефоном директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Завроцький, надбавки до зарплатні працівникам швидкої за роботу з хворими на ковід визначені законом. Законодавчо чітко визначено, хто наказом відданий працює з хворими на ковід, той отримує відповідні надбавки. Хто наказом не відданий, підстав нарахування цих надбавок, йому законодавчо не передбачено. Інша річ, що керівник може міняти періодично бригади, які задіяні в ковіді і так далі, і так далі. Наскільки я в курсі, що керівництво пішло, що кожен пише заяву, що він згоден бути в цій бригаді. Заступниця директора з медичної роботи Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко розповіла, працівників ковідних бригад будуть періодично змінювати. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.